Липень 18-го року. Секретна доповідь розвідки США в американських газетах. Начебто росіяни намагалися втертися в довіру до оточення американського президента, аби зблизити Дональда Трампа та Володимира Путіна. І все це намагались організувати через жінку. Шпигунська лавсторі. Марія Бутіна – рудоволоса красуня з жорстким поглядом. Саме вона фігурує в секретних файлах. Вона прорабатувала людей, маючих вихід на топ республіканського руководства. Агент 90-60-90. Шлях до чоловіків Бутіна прокладає через кольти і берети. За легендою, вона активістка за легалізацію зброї. Під цим прикриттям стає своєю в Американській національній стрілецькій асоціації, яка офіційно підтримувала Трампа на виборах. Американський президент колись і сам був членом цієї асоціації. Вона достатньо відкрито займалася своєю діяльністю, виступала на різних мероприятиях, охмуряла различных представителей власти и так далее. Бутіна ходила на закриті вечірки, зустрічалася з американськими політиками. Бутіні й навіть вдалося організувати поїздку американських політиків до Росії. І навіть більше. В 2017-му вона змогла домовитись про зустріч її куратора Олександра Торшина з самим Дональдом Трампом. Ідея була в тому, аби шеф Бутіної став першим російським другом нового президента США. Ця зустріч була скасована в останній момент взятим Трампа Джаредом Кушнером. Так в чому ж секрет такого феноменального успіху Марії Бутіної? Учитывая засилие как бы мужчин в политике любой страны, в том, что политики на 90% это все-таки мужчины. Тому найкращий метод викрадення державних секретів – медова пастка, тобто через ліжко. Ну, медові пастки – це один із інструментів, як кажуть, здобування інформації розвідкою. Ольга Чехова – відома німецька акторка російського походження. За однією з версій, у часи Третього Рейху вона була наближена до самого фюрера. Чехова і Мата Харі – актриса і танцівниця. Жінки, що зламали уяву чоловіків щодо професійної розвідки. Маргарета Зеле або Мата Харі – голландська виконавиця екзотичних танців, яка стала найвідомішою шпигункою ХХ століття. Через її посіль пройшло багато високопоставлених осіб. Переспати із цією людиною було рівно 7 тисячам доларів, а тоді за 50 доларів можна було купити автомобіль. То ви уявіть собі, як високо цінувалася врода. Працювала Мата Харі одночасно на декілька розвідок під час Першої світової. Окрім того, що вона була агентка, вона ще була авантюристка. І це також спецслужби використовували. Французи арештовують Мату Харі, і 24 липня 1917 року вона з'явилася перед судом. Я думаю, що вона володіла великою кількістю компромату на них. На той час вже їй було біля 40 років, і вона вже не представляла там якусь цінність з точки зору, як жінка ескорту. Судова нарада тривала всього 40 хвилин. Вирок – страта через розстріл. Мата Харі була не першим і далеко не єдиним подвійним агентом у спідниці. Задовго до Першої світової ледь не пів Європи мріяли про ніч з Софією Потоцькою. Ця вродлива жінка з невідомим походженням була вхожа у королевські кола Польщі та Німеччини. Та при цьому стала фавориткою графа Потьомкіна. Дуже цікаво, що Потьомкін представив Софію Потоцьку Катерині ІІ. Він був зачарований нею, вони були коханцями, Потьомкін, Софія, на останньому етапі життя Потьомкіна. Обережно дуже вважається, що Софія стала дипломатичним агентом Потьомкін. Греція, Османська імперія, Польща, Російська імперія, Німеччина. Хто вона і звідки, до кінця так і не з'ясували. Походження Софії Потоцької досі викликає сумніви. І серед дослідників, і серед широкого загалу існує кілька версій. А через півтора століття після Потоцької на сцені шпигунства буде інша красуня із невідомим походженням. Анна Чапман, яка зізнається в американському суді, що під прикриттям збирала досьє на американських політиків, теж із цікавою біографією. Народилася у Харкові, дівоче прізвище Кущенко. Переїхала до Москви, можливо, там і була завербована ГРУ. Вийшла заміж за британця, у Лондоні відкрила агентство нерухомості. Під нього отримала невідомо звідки майже мільйон доларів. Наприклад, теж Анна Чапман, вона була виведена в Англію спочатку. Там вона провела легалізацію свою.
а потім виїхала вона в Америку для виконання тих завдань. Правда, вона приїхала в Америку через декілька місяців і там її практично зразу схопили. За даними ФБР, Чапман намагалася вкрасти інформацію про американську ядерну зброю. І намагалась розкрити особисті дані конгресменів та співробітників ЦРУ. Її арештували разом із ще 10 російськими шпигунами. Обміняли на 4 американських агентів, затриманих ФСБ у Росії. За однією із версій здав Чапман російський агент-перебіжчик Потєєв, якого у Москві заочно приговорили до 25 років тюрми. Провалилася Чапман начебто тому, що дуже близько підібралася до тодішнього президента США Барака Обами. Після повернення до Росії її зустрічав особисто Володимир Путін, і вони навіть заспівали разом пісню радянських розвідників «З чого починається Родина». А далі кар'єра агентки 007 розвивалася як на дріжджах. Бутіна, Потоцька, Чехова та Мата Харі – це лише фігури на одній шаховій дошці, ланцюги одного механізму. А технологія шпигунства за допомогою жіночої вроди та чар працює, як і 100 чи 1000 років тому. Михайло Колесніков, «Факти тижня».